Раз колись був на гостині, де Емануїль Мисько провадив хору, а навіть якщо там були професійні диригенти, то вони були в тіні, тому що диригував і солював завжди Мисько. І як то хтось, не дай Боже, почав ту пісню з другого куплету, тоді от тихо, то не так має бути. І починалося. Наша пані Цісарева. Зараз прозвучить одна з, ну, скажімо так, один з хітів Миська, яку він співав завжди на всіх забавах. Обробку спеціально для хору «Надсяння» написав художній керівник і диригент Володимир Пасічник.